Добрий вечір. 21-го в столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. Зараз говоритимемо про таке. Президент наголошує на безвинятковій відповідальності усіх, хто підпадає під дію закону про очищення влади. У столичному ендокринологічному центрі відкрили новий операційний блок. Де навчатимуться діти? Столична влада обіцяє в наступному році 3 нові школи і 4 садочки. На лінії розмежування було спокійно, бойовики вогонь в бік українських позицій не відкривали, повідомляють в адміністрації президента. Напередодні український військовий отримав поранення внаслідок підриву на вибуховому пристрої. Інцидент стався поблизу міста Золоте Луганської області. 22 жовтня у зоні проведення АТО пройшов без порушень мінських домовленостей. Сьогодні українська сторона відвела всі танки від лінії розмежування на відстань більше ніж 15 кілометрів. Днями буде проведено верифікацію, а потім продовжиться відведення іншого озброєння від лінії розмежування. Президент Петро Порошенко наголосив, що особи, які за попередньої влади скоювали злочини, мають понести відповідальність, і ті, хто підпадає під дію закону про люстрацію, мають виконувати його вимоги. Так глава держави прокоментував звернення журналістів стосовно розгляду нинішнім складом суддів Конституційного суду закону про очищення влади. Суду і оновлення суддівської влади – це питання інше. І я рішуче наголошую на тому, що країна потребує швидкого і ефективного оновлення суддівської влади. За підсумками обговорення на Венеціанській комісії, за підсумками всенародного обговорення, я внесу проект змін до Конституції в частині судової реформи в парламент. Дуже сподіваюся, що він буде підтриманий. Новий операційний блок відкрили у столичному ендокринологічному центрі. Це 3 обладнані сучасним медостаткуванням операційні та палата інтенсивної терапії. Центр функціонує як провідний заклад охорони здоров'я, що забезпечує висококваліфіковану медичну допомогу хворим з широким спектром ендокринної патології. В палаті інтенсивної терапії з усім необхідним обладнанням вже перші пацієнти. Всі вони прооперовані напередодні в новеньких операційних. Це і для наркозу, і це відслідковуванням за тиском, пульсом. Ми зараз безпечно працюємо з хворим. Тобто, що стосується анестезіологів, вони мають повне забезпечення всім. Та що стосується хірургів, ми маємо і нові інструментарії, і хірурги у нас підготовлені до цього. Про таке устаткування раніше лише мріяли. В лікарні був один набір таких наркозно-дихальних апаратів та лише 2 операційні столи. І все при шалених для європейських клінік навантаженнях – до 12 операцій на день. Більше року тому під 3 нові операційні та палату інтенсивної терапії почали ремонтувати приміщення. Медобладнанням забезпечила міська адміністрація. Більшість апаратури виробили столичні заводи. Лікарі кажуть, що на цьому обладнанні зручно працювати, тому на сьогоднішній день ми не бачимо за необхідне віддавати гроші киян не київським заводам чи не українським заводам. А лікуватися в цей центр приїздять з усієї України. Вважається одні з найкращих лікарів тут. Спеціалісти хороші, персонал, звісно, просто безупречний. Лікарі кажуть, своїм професіоналізмом зобов'язані досвіду, отриманому в 90-ті, коли оперували по 20 хворих на день після Чорнобиля. Тут мають і багато прикладів, коли одужували пацієнта із задавненими онкохворобами. Ця клініка не єдина, куди цього року за міський кошт закупили обладнання. І на цьому не зупинятимуться. На 16-й рік у нас заплановано близько 800 мільйонів гривень на лікарні інтенсивного лікування, які будуть дообладнатися, так як по тому ж принципу прикладу, як лікарні 12-та і лікарня Олександрівська. Івана Білеченко, Євген Тур, телеканал «Київ». У наступному році у Києві планується відкрити 4 нових сучасних дитсадки і 3 школи, а у 2017 році ще 5 дитсадків і 4 школи. Крім того, планується побудувати медичні заклади та дорожні розв'язки. Про це столичні посадовці повідомили під час відвідин школи номер 140 у Святошинському районі. Там зараз триває реконструкція. Цієї новенької добудови 140-ва школа чекала майже 10 років. Її реконструкцію почали ще 2006-го, проте роботи майже не просувалися.
Кожного року виділялися кошти, вони потім зникали. І нарешті минулого року ми взялися за цю школу і фактично за весь минулий рік було виділено 36 мільйонів гривень і нарешті був добудований новий корпус до школи. Цей новий корпус школи 1 вересня вже прийняв 300 учнів. Для них – простора їдальня, читальний і актовий зали, комфортні класи з сучасним обладнанням. А вже наступного року дітей тут буде втричі більше. Наступному році повинна навчатися в цій школі 850. Тобто ми робимо все, щоб всі отримали нормальні, комфортні умови і сучасні методи навчання. А для цього реконструють старе приміщення школи, на яке вже передбачили кошти. Уже на сьогодні в проєкті програми соціально-економічного розвитку на наступний рік закладено 56 мільйонів гривень для того, щоб добудувати повністю цей комплекс навчальний. Тут буде басейн, тут буде спортивна зала, тут буде дуже-дуже гарна, одна з найкращих шкіл не лише в Києві, але й в всій Україні. Цьогоріч у столиці збудували дві нові школи, де в сучасних умовах навчатимуться 1500 учнів. Також з'явилися два новенькі садочки для 400 малюків. Наступному році освітніх новобудов буде ще більше. Наступному році 4 дитячі садка і 3 школи. На 17-й рік ми плануємо запустити 5 дитячих садків і 4 школи. Тобто темп ми ні в якому разі не будемо позбавляти, тому що велика черга йде до дитячих садків. Ми повинні зробити комфортні умови для життя киян, і ми цим займаємося. Всього ж наступного року почнуть будувати та реконструювати 37 об'єктів. Серед них – нова дорога до аеропорту Жуляни, облаштування нових ділянок Великої Кільцевої, реконструкція Ленінградської площі, оновлення декількох лікарень та зведення відділень екстреної медичної допомоги. Ми плануємо здати в експлуатацію в наступному році 16 об'єктів і 14 об'єктів – це об'єкти, які перехідні об'єкти, фінансування яких розпочато в 2016-му, а введення в експлуатацію заплановано на 2017 рік. У 2016-му на будівництво і столичного бюджету передбачається виділити понад 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Світлана Жайворонок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Новий спортивний майданчик встановили на території спеціалізованої школи номер 185 імені Вернадського. Останніми днями за кошти інвесторів, залучених міською владою, облаштували кілька таких майданчиків. Далі їх буде тільки більшити, щоб вуличний спорт розвивався, а діти та молодь могли покращити свій фізичний стан та підтримувати здоров'я. Работая в сфере медицины, поняли, что здоровье на самом деле очень мало связано с медициной. Вот. В большинстве случаев на здоровье влияет образ жизни и привычки. Поэтому если дети с детства и взрослые будут заниматься спортом, у них будет здоровье. Мы очень благодарны медицинской компании, которая построила эту площадку, еще 4 площадки, 500 тысяч гривен инвестировано только в спортивную инфраструктуру Святошинского района. Очень здорово, что есть люди, которые понимают, что инвестируя в наш город, инвестируя в микрорайон, мы инвестируем в будущее, особенно если это связано с нашими детьми. Студентство – найбільш активна та прогресивна частина суспільства, і її має підтримувати як місто, так і держава. На цьому наголосив мер Києва Віталій Кличко під час нагородження найкращих студентів столиці стипендіями та преміями Київського міського голови. На зустрічі з молоддю мер нагадав, що саме студенти першими стали на захист євроінтеграції України на Майдані. А тому Віталій Кличко подякував молоді за активну громадську позицію, за те, що вони змінюють світ і не бояться брати на себе відповідальність. 210 найкращих студентів ми відмічаємо преміями і персональними стипендіями. Це дуже важливо. В будь-якому випадку додаткові гроші – це мотивація для студентів. І розуміючи, що студентам нелегко з одного боку, з іншого боку – це майбутнє. І ми повинні показувати, що кожен студент має можливості себе реалізовувати. І держава турбується про кожного з них. Дуже приємно, що ми отримали цю нагороду, так, в принципі, трошки неочікувано, якщо чесно, я не очікувала. Ось мене замдекана до себе покликала, каже, ось тебе будуть нагороджувати, я дуже зраділа, це дуже приємно, ну, взагалі дякую велике. Грошова премія, я її не просто так витрачу, я її хочу вкласти у навчання, також на отримання сертифікату з іноземної мови.
На виборах 25 жовтня київський міський голова обиратиметься за мажоритарною системою абсолютної більшості, а депутатів Київради – за пропорційною системою, повідомляють у ЦВК. Зокрема, мера Києва обиратимуть за двотуровою системою. Якщо у першому турі жоден з кандидатів не набере понад 50% голосів виборців, до другого потраплять двоє кандидатів, які здобули найбільшу прихильність киян. Повторне голосування має відбутися не пізніше 15 листопада, і для перемоги кандидатові знадобиться проста більшість. Особливістю проведення виборів депутатів Київської міської ради цього разу є те, що міська рада обиратиметься за пропорційною виключно виборчою системою. Натомість вся територія міста Києва поділена на 120 територіальних виборчих округів, і виборець має змогу голосувати за партію, одночасно голосуючи за кандидата від цієї партії у відповідному територіальному окрузі. Тобто жителю Києва неможливо є проголосувати за партію і не проголосувати за кандидата від цієї партії. Кожен виборчий список повинен отримати не менше 5% голосів виборців, які прийдуть 25 жовтня на виборчу дільницю. Після того серед цих виборчих списків розпочнеться кропітка робота по визначенню тих кандидатів, хто за винятком першого, який вже вважається обраним, стали депутатами Київської міської ради. Як це буде відбуватись? В залежності від кількості відсотків голосів виборців, підкреслюю, не фізично голосів, а відсотків голосів виборців, отриманих кандидатом з політичної сили, політичної партії, яка потрапила до Київської міської ради, буде визначатись черговість. Вони розташуються самостійно в рейтинговому порядку по кількості відсотків набраних в своєму виборчому окрузі. Рахуватись він буде до четвертої запятої. До четвертого знаку після запятої буде встановлюватись результат. Тобто однакового результату практично бути не може. Продуктові набори в обмін на голоси. Таку передвиборчу кампанію на відео сьогодні зафіксували активісти у багатоповерховому будинку на вулиці Героїв Дніпра, 32А. Свідки кажуть, що агітатори роздавали харчі біля під'їзду, а коли помітили, що їх знімають, повтікали. Подробиці у Віталія Драчука. Як все відбувалося, бачила кандидат народні депутати Тетяна Петренко. Жінка все зняла на мобільний телефон. Що це за Тетяна Сергіївна? Ми з вами пообщалися, все. Не треба це спрашувати, що воно вам не треба. Да, так, кстати, подкуп. Ви знаєте, що це до 5 років лишення свободи? У нас немає такого ніякого подкупу. А я знаю, що це кримінал. Тому йде все. Те, що в пакетах були продукти, підтверджують свідки. Кажуть, харчі роздавали за списком. Єдина вимога агітаторів за так звану гуманітарну допомогу – проголосувати виборцю за потрібного кандидата. Щоб голосували за депутата Старовойта і роздавали от такі пакети з продуктами. Пакети достатньо великі, видів круп. Порядка трьох, масло подсолнечное, ну, сахар, ну, как бы то, что возможно было рассмотреть. Пайки раздавал человек со 103-й квартиры. В большом количестве было больше 10 штук, я видел, когда заходил к нему домой. Але багато мешканців будинку не отримали пакети. Серед них Іван Рудь. Пенсіонер каже, що його не було в тих списках. Чоловік обурений. Я ветеран труда, 60 років трудового стажу. І в списках мене не було. Мені 82 роки. 60 років трудового стажу прийшли по списку, видаємо ветеранам труда, адміністрації видаємо. Як так могло в адміністрації бути, що такого ветерана, скажімо, як я, нету. Хоча я найстарший тут в під'їзді. Наразі правоохоронці зазначають, підкуп виборця у будь-який спосіб – це порушення, яке карається законом. Після події прибула слідча оперативна група. Наразі проводиться подальша перевірка цієї інформації. Якщо цей факт, що дійсно підкуп був і він підтвердиться, то буде розпочато кримінальне провадження за статтею 160 Кримінального кодексу України. Це порушення законодавства про референдум. Але це не єдиний випадок, кажуть громадські активісти. На їх думку, правоохоронці не докладають належних зусиль, щоб виявити факти нечесної передвиборчої гри. Підкуп має місце в Україні, на жаль, і ця проблема не викорінилась. Не питання, наскільки багато ми бачимо черг за гречкою, за пакетами гречки на вулицях. Громадянська мережа «Опора» фіксує ці приклади, їх є доволі багато. На відміну від попередніх кампаній, ми намагаємося одразу контактувати з правоохоронними органами, щоб вони вчиняли коректні слідчі дії для того, щоб ці справи були доведені до суду.
Наразі, якщо підкуп виборців на вулиці Героїв Дніпра 32А буде доведений, правопорушникам загрожує штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходу громадян або позбавлення волі до 5 років. Віталій Драчук, Михайло Євстигнеєв та Сергій Савчук, телеканал «Київ». Сьогодні у міжнародному виставковому центрі на Лівобережній розпочалася традиційна виставка «Форум «Міжнародна нерухомість». 14 країн цьогоріч презентують там свої пропозиції. Як швидко та надійно стати володарем будиночка мрії, розкажуть наші журналісти. Придбати нерухомість за кордоном набагато простіше, ніж здається. Відповіді на всі запитання та необхідні поради щодо купівлі іноземного житла надають фахівці компанії, які представлені на традиційній виставці «Форуму «Міжнародна нерухомість». Они получают здесь информацию о том, что можно купить, на каких условиях можно купить, и больше информации о стране, поскольку то, что знают сегодня о таких странах, как Турция, Болгария, Северный Кипр, уже часто ограничивается гостиничными комплексами. Вот. А мы стараемся рассказать о стране, об обычаях, о традициях, о какой-то законодательной базе. Виставка «Міжнародна нерухомість» проходить в Києві вже 24-й сезон. Такий формат презентації іноземного житла для українських покупців відбувається тільки в столиці. Тенденції показують, український споживач більше уваги звертає на південні напрямки. Якщо оцінювати цю виставку, да, дуже неплохі пропозиції є по Грузії, це да. Неплохі пропозиції Турція дає. Да. Вот, Черногория, кстати. Ну, есть, кстати, что посмотреть, что выбрать. Турция набирает силу, Северный Кипр немножко уступает позиции Болгария. Хотя самая дешевая сегодня является Болгария. Там можно приобретать апартаменты от 15 тысяч евро. Окрім іноземних компаній, на виставці пропозиції і від вітчизняного виробника, забудовника в місті Ірпінь. Його представники переконують, це житло має свої помітні переваги. Во-первых, то, что это расположение близко от Киева. Да? Второй момент, что это свежий воздух, это рекреационная зона. Третий момент, что действительно у нас красивые проекты. Тем более цена в гривнах, моменты рассрочки и так далее, которые фиксируются в гривнах, не привязываясь к доллару. То есть все эти моменты в совокупности, вот, в принципе, являются уже очень интересными. Перед тим, як прийняти остаточне рішення, компанії-забудовники пропонують покупцям поїхати в ознайомчий тур, щоб самим переконатися у правильності вибору. Даже говорят, что помогут оформить, визу оформить, все, чтобы поехать посмотреть, отдохнуть на недельку и познакомиться, какие варианты есть. Ну, это очень хорошо. Не сразу уже, о, бежишь, уже покупаешь. Сначала поехал, посмотрел. А может, не понравится. Они настолько как бы заинтересованы в том, чтобы как можно больше людей посмотрело, и даже если не сегодня приняло решение, а на перспективу завтра, послезавтра. Для этого как бы эти туры и существуют. Виставка «Міжнародна нерухомість» буде проходити до 24 жовтня у міжнародному виставковому центрі за адресою Броварський проспект 15. Альона Горяча, Сергій Савчук, телеканал Київ. Це було останнє повідомлення цього випуску. Наступний дивіться вже о 23:00. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт. В ефірі «Спорт» моє вітання. Просто зараз у Дніпропетровську триває матч третього туру групового раунду Ліги Європи. Дніпропетровський Дніпро приймає французький Сент-Етьєн. Станом на 60-ту хвилину матчу рахунок 0-1 на користь Сент-Етьєна. А напередодні донецький «Шахтар» поступився у Швеції тамтешньому «Мальме» у третьому турі Ліги чемпіонів. Ніщо не віщувало такого результату для гірників, які на папері виглядають значно міцнішою командою. Але «Мальме» продемонстрував – важливо те, як ти граєш зараз, а не вчора. За шаленої підтримки трибун господарі провели швидкий гол з зусиллями Розенберга. «Шахтар» намагався відігратися, але «Мальме» компактно і дисципліновано захищався. При першій ліпшій нагоді вибігаючи в контратаку, інтризі не дозволив зникнути передчасно П'ятов, який потягнув пенальті. 1-0 до фінального свистка, рахунок не змінився. Сотий матч у Лізі чемпіонів Мірча Луческу завершився невдало для його команди. Підтримка трибун вплинула на роботу арбітра. Він приймав рішення після реакції вболівальників. Пенальті у наші ворота не було, але за жодною мірою нас не виправдовує. Ми програли, мабуть, заслужено. В іншому поєдинку групи А ПСЖ і Реал розійшлися нульовим миром у Парижі. Таким чином в цьому квартеті маємо двох явних лідерів, які фактично вирішили завдання виходу до плей-офф. А Шахтарю за два тижні у Львові вкрай потрібно вигравати у Мальме, аби не втратити шансу на вихід до Ліги Європи.
Скандал з приводу побиття темношкірих болівальників на матчі «Динамо» з «Челсі» в Києві тільки розгоряється. Так, сьогодні стало відомо, що УЄФА відкрило дисциплінарне провадження. Обвинувачення полягає в російській поведінці, масових заворушеннях, а також те, що виходи зі стадіону були закриті. Вердикт у справі буде відомий 27 жовтня. А хокеїсти київських генералів провели відкрите тренування напередодні матчів чемпіонату України із Донбасом. За діями хокеїстів на льоду уважно стежили і палко підтримували діти та вчителі школи «Перша ластівка», де вчиться син капітана генералів Артема Гніденка Діма. Гравці стукотом ключок об кригу висловлювали вдячність за підтримку дітям. Під орудою Вадима Шахрайчука команда розділилася на 4 п'ятірки. Червоні грали проти чорних, а зелені – проти жовтих. Польові гравці мінялися, а воротарі залишалися на своїх позиціях. У двосторонках команда відпрацювала гру у меншості та більшості, а також інші тактичні схеми. Але, на думку головного тренера генеральний, визначальним чинником у протистоянні з Донбасом стане психологічна стійкість. Команда підходить в бойовому стані, тобто, сподіваємося показати веселый хоккей с множеством забитых голов. Я считаю, что они нас не сильнее ни насколько, и будет борьба очень упорная, так что там не будет разрыва ни в 5 шайб, ни в 6, и это будет очень близкая игра по счету и по игре. У колонії залі КМДА відбулося урочисте нагородження переможців та призерів чемпіонатів світу і Європи. Привітати еліту українського спорту прийшов київський міський голова Віталій Кличко. Мер столиці у присутності 150 спортсменів і тренерів висловив подяку за перемоги на міжнародній арені та розповів про головні пріоритети столичної влади щодо подальшого розвитку та інвестування у здоров'я українців. Віталій Кличко пообіцяв допомагати в організації спортивних заходів Києва, після чого особисто нагородив найрезультативніших атлетів грамотами та подяками. В цьому році моїм пріоритетом було наповнення бюджету, руйнування корупційних схем. Ми далі продовжуємо це робити. Ми маємо вже гарні результати і можу декларувати, що маючи надходження в бюджет, ми будемо велику частину грошей фінансувати в розвиток спортивної інфраструктури. Інфраструктури нашого міста. Недавно поступила новость, що спортивної гімнастики преподнесли такий подарок, як ковер новий. Большое спасибо, звісно ж, нашій країні. Но хотілося б, щоб більше уділили внимання спортсменам. Наразі це все. До зустрічі.